Що об'єднує Держборг України та ціну на газ для населення? Таку проблематику обговорили експерти за круглим столом в Івано-Франківську. Державний борг вже перетнув межу 100 мільярдів доларів, відзначає політолог Ростислав Балабан. При цьому приріст економіки становить 3%. Та навіть за таких обставин Україна поступово погашає позику. Борг не накопичується десь, ну це теж невеликі суми, але 1-2% йде погашення. Тобто з точки зору економіки це дуже класний і якісний показник. Звичайно, що суспільство не відчуває це на собі. Чому не відчуває? Тому що ми матеріально змогли би це пощупати, коли б у нас приріст економіки був там 7%. Да? Але показники, макропоказники – це хороші насправді. Водночас зростання тарифів на блакитне паливо, каже політолог, пов'язане із державним боргом. Адже при отриманні позики необхідно було надати певні гарантії її погашення. Позичальник має знати, що ви зможете повернути гроші. І звідки? І було декларовано про те, що за рахунок підвищення тарифів. От вони лягли зараз на наші з вами плечі. Тому що економіка України, знову ж таки, зростає на 3%. Бізнесменів, підприємців – 1 200 000. Звідки братись? Значить, зжиматися, на чомусь економити. Тому воно, будемо казати, ну, не тотожньо пов'язано, але пов'язано. Відтак Україна нині має дбати про енергетичну незалежність, відзначають фахівці. Певні кроки для цього здійснюються і на місцевому рівні. Розвивається відновлювальна енергетика, втім її відсоток поки що невеликий. А от населення, за словами фахівців, почало заощаджувати газ. Сьогодні ми вже маємо перші ефективні такі показники, першу динаміку відсотковому по скороченню споживання природнього газу. Є за даними ПАТ Івано-Франківського облгаз, ми сьогодні можемо сказати, що населення зменшило споживання на 8%. У сфері промисловості таке зменшення відчутно на 5%. Посадовці запевняють, ті, хто не мають можливості сплачувати великі рахунки за газ, і досі можуть розраховувати на субсидію, хоча визнають, на Прикарпатті кількість її отримувачів у порівнянні з минулим роком зменшилась у 2,5 рази. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.